Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Роботи по благоустрою міста набирають обертів. Зовсім скоро на фасаді міської ради милуватимуть око портрети Павла Чубинського та Михайла Вербицького, а також текст та ноти гімну України. Місто Борисполь, воно є унікальним містом, тому що у нас, в нашому місті, народився автор слів Державного гімну України Павло Платонович Чубинський. От. І таку можливість ми повинні використовувати. У нас дуже мало пам'ятних місць у місті Борисполі. От. І було б, як кажуть, злочином не використати таку можливість. Тому було прийнято рішення на сесії міської ради. Я дякую за це депутатам, які підтримали ідею. На урочисте відкриття запрошено експертів, аби зареєструвати роботу в Книзі рекордів України. Я думаю, що це у нас у місті Борисполі буде вперше у таких розмірах, як кажуть, проанонсований чи прорекламований їм Україна. Також, окрім тексту та нот, фасад міської ради прикрасить вишиванка, яку носили мешканці міста. Зразок візерунку взято із Бориспільського історичного музею. У нашому місті застосовувались ще нашими, як кажуть, предками для вишивання рубашок нашим чоловікам, жінкам. І якраз ми звідти взяли зразки, і такі зразки будуть розміщені у нас на фасаді нашої будівлі. Це ще зразки вишиванки бувшої Полтавської губернії. Президентація виконаного проєкту бориспільцям та гостям запланована на День міста – 17 вересня. Юлія Марценюк, Михайло Головненко, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».